Архіви – важливий інструмент формування історичної пам'яті кожної країни, нації. У війні, яка зараз триває в Україні, зазнали втрат архіви, документи архівні або знищені, або вкрадені, або вивезені за межі нашої країни. Своїми думками про те, як убезпечити, захистити архіви та як продовжити життя тим документам, які зазнали руйнівного впливу, поділилася з нами директорка Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдуваліс. Вітаю вас, пані Катерино. Доброго дня. То які архівні установи, маю на увазі державні архіви, зазнали втрат і постраждали у цій війні? Ну, ви знаєте, що першочергово, безперечно, Донецький і Луганський державні архіви постраждали, але величезну кількість документів вдалося вивести на підконтрольну Україні територію. Що було у Чернігові? Мені здається, що в середині лютого, вже 23-го року, в будівлю, де знаходилася Служба безпеки України, окупанти збомбардували це приміщення, і була втрата саме документів, які знаходилися в архівному вже підрозділі Служби безпеки України, саме Чернігівщини. І там фактично постраждали архівні документи репресованих громадян радянською владою, які на сьогоднішній день доволі важливі по вивченню історії саме репресій українців і різних взагалі національностей. Ну, власне, геноциду українців. Так, геноциду українців. І не тільки українців, а дуже багатьох національностей, які проживали на території нашої держави. І документи дійсно постраждали. І це дуже велика втрата для України. Я впевнена, що все-таки і європейська, і світова спільнота зробить все для того, щоб документи Національного архівного фонду, які Росією були вивезені з Державного архіву Херсонської області, будуть повернені на територію України. Є інформація голови Державної архівної служби Анатолія Хромова про те, що там викрадено до половини документів архівних ще з 2018 року, там почали оцифровувати так документи, і вони, ті, які оцифровані, вони в цифровому вигляді залишились. На нашу думку, єдиний процес, один з найтаких найпотужніших процесів зберегти абсолютно усі документи, це глобальна їх цифровізація. Без цифровізації абсолютно не може йти зараз рух щодо збереженості документів, адже ви бачите, що Україна і цілий світ живе зараз в дуже складних умовах, і війна є прикладом того, як в будь-яку хвилину можуть знищити історію цілої держави. Коли загалом почалася цифровізація архівних документів фондів? Ну, ви знаєте, цифровізація почалася ще з 2014 році, і абсолютно, напевно, що всі архіви, і в тому числі і Державний архів Хмельницької області, різними способами, власними силами, десь це були аматорські зйомки, десь це були зйомки за допомогою різних громадських діячів, які приходили і нацифровували документи Національного архівного фонду. Що означає нацифровували? Фотографували? Фотографували. Сканували. Фактично було два шляхи створення цього фонду, цифрового фонду документації. Це сканування, перший вид діяльності, а другий є вид цифрування, тобто зйомка звичайним фотоапаратом цих документів. І фактично поступово ми почали нагромаджувати наш цифровий фонд документації. Зараз вже це все робиться, даний вид роботи робиться абсолютно набагато професійніше. У Державному архіві Хмельницької області відбувається процес цифровізації двома шляхами. Перший шлях – це в нас власними силами. У нас працюють спеціалісти відділу забезпечення збереженості документів і обліку та довідкового.
цього апарату, і цифрують сканерами. І одним таким великим сканером планетарного типу цифруються документи РАЦів. Це документи з 1919 року по 1947 рік. Ті, фактично, які на сьогоднішній день вже в 100% форматі переданий до Державного архіву Хмельницької області. І згодом, рік за роком, фактично, буде цифруватися вже там 48-й, 49-й рік, які будуть передаватися нам до Державного архіву Хмельницької області. А другий шлях цифровізації – це доволі такий швидкий шлях. В нас працює організація, некомерційна організація Family Search, це Сполучені Штати Америки, які цифрують документи власними силами, власною технікою і власними операторами. В липні місяці 22-го року ми розпочали масову цифровізацію. Спершу в нас почали працювати два оператори на техніці Family Search, а зараз працює вже 4 оператори, які нацифровують документи Національного архівного фонду. Скільки вже зараз оцифровано в Хмельницькому державному? Ну, скажу вам, що в нас оцифровано велика кількість 17-го, 18-го фонду, але це фонди, які фактично зацифровані аматорським способом, і ми от нещодавно, погодивши це з головою Державної архівної служби Анатолієм Хромом, вирішили, що нам потрібно за допомогою Family Search перецифрувати ці великі фонди для того, щоб вони були набагато якісніше, їх можна було б використовувати нашим дослідникам. А фактично за півтора роки такої гарної співпраці в нас оцифровано більше 100 000 справ, це 1,5 мільйона кадрів самих документів. Я думаю, що це такий непоганий результат для Державного архіву Хмельницької області. Безперечно, хочеться більше. Будь-який документ можна взяти і взятися до його цифрування, чи документи треба готувати для цього якимсь чином? Безперечно, документи потрібно готувати. Це все не так просто. Першочергово, для того, щоб був процес цифровізації того чи іншого документа, обирається фонд, в якому дані документи знаходяться, і приймається рішення цифрувати цілісно той чи інший фонд. Згодом цей документ зі сховища потрапляє на цифрування і передається спеціалістам, тобто операторам організації Family Search, і вони вже розпочинають цифрувати. Хочу уточнити дещо. Стан документа має при цьому значення? Якщо візуально ми оглядаємо документ і бачимо, що документ не потребує ні реставрації, нічого, то однозначно цей документ вже потрапляє просто на цифрування. Але бувають такі випадки, коли справи зшиті і їх потрібно розшивати. Таким чином спеціалісти вже розшивають справи, зацифровують ці справи для того, щоб візуально було охоплено повністю комплект самого тексту, який знаходиться на аркуші. Після того, як спеціалісти з IT-сфери перевірять якість цього документа, він потрапляє вже в базу Державного архіву Хмельницької області. У 2003 році трапилась пожежа в Кам'янець-Подільському міському архіві. І, як тоді говорили, для науки назавжди втрачені були 70% фондів. Те, що залишилося, воно потребувало реставрації. Ну, треба було повертати до життя. Газета «Подолянин» через 10 років, у 2014 році, опублікувала статтю про те, що пройшло 10 років, а кінця краю цій роботі не видно, і попереду може і 100 років боротьби за ці документи. Пожежа 2003 року в Кам'янці-Подільському вважалася величезною гуманітарною катастрофою усього світу. І фактично дані документи, коли потрапили вже до Хмельницького, вони проходили процес ідентифікації. Що це за процес? Це процес, коли виявлявся клаптик паперу, який мав візуальні обгорілі кінці, і спеціаліст пан Юрій Руденко, царство йому небесне, бо його вже зараз з нами немає. Він був висококласним професіоналом, який гарно ідентифікував ці документи, адже він працював в Кам'янець-Подільському державному міському архіві і фактично дуже гарно знався фондів і міг робити процес ідентифікації. Коли справу ідентифіковував, він ідентифіковував її в спеціальному оснащенні, адже гар в тому сховищі, де зберігалися ці документи, і зберігаються до сих пір, фактично доволі такі
важкий, і він працював спершу в противогазі. Це шкідливі умови. Так, це шкідливі умови праці, і для здоров'я це дуже шкідливо. І фактично він не міг, наприклад, знаходитися там більше 2 годин, тому що це доволі таки важко було для його здоров'я, для дихальних шляхів. І тоді вже документ потрапляв в реставраційну для ідентифікації, після ідентифікації в реставраційну державну архіву області. І тоді наші реставратори робили з документа фактично цілісний документ, який потім зшивався справу, і тоді після цього йшов на цифровізацію. В 22-му році наші колеги з Німеччини, знаючи ситуацію в державних архівах областей, допомагали нам гуманітарним вантажем, яким саме? Це був японський папір, який доволі таки дороговартісний, і він дуже гарно лягає в реставраційних процесах на документи. І фактично реставрує такий візуально нібито первісний вигляд самого документа. Не всі державні архіви України областей можуть дозволити цей папір, адже він доволі таки дороговартісний, але наші німецькі колеги допомогли нам з цим папером, і ми їм дуже вдячні. На сьогоднішній день всі справи, які майже усі справи, які пройшли ідентифікацію, є реставровані, підшиті і оцифровані. І вони виставляються вже в загальний доступ для дослідників відповідно до плану виставлення справ для загального такого користування. Найбільша складність роботи архівіста на сьогоднішній день – це великий страх. Страх втратити документи. Кожен з нас, будучи на своїх місцях, виконуючи свої посадові обов'язки, має зробити все для того, щоб найоперативніше, найшвидше, найякісніше оцифрувати Національний архівний фонд і те, що зберігається в архівах. І я горда сьогодні сказати, що в архівних відділах міських рад деякі територіальні громади також долучаються до процесу цифровізації, власними силами закупляють цифрові апарати і сканери, і цифрують фактично документи. Чим допомагають вам? Абсолютно. І фактично допомагають всім жителям тих територіальних громад, де вони знаходяться. І це насправді дуже класний процес, який беззупинний, і він має продовжуватися і має працювати ця справа. Бо цифровий архів не згорить. Безперечно. Знаю, що настане такий момент, коли кожен з нас буде за запитом перебувати у себе вдома, зможе перейти на певну платформу, архівну платформу, і зможе використати будь-який документ будь-якої області і будь-якої справи, яка знаходиться на зберіганні в обласному архіві чи будь-якому іншому архіві.